Доброго дня, вельмишановні гості, спікери, також глядачі у призалі, всі, хто дивиться нас онлайн і запис цієї події. Український кризовий медіа-центр продовжує свій робочий день. Я оголошую про початок круглого столу на тему безпека дорожнього руху в умовах воєнного стану, виклики та перспективи змін у місті Київ. І запрошую до слова модератора заходу пана Віталія Селика, представника ГО Ради з урбаністики Києва. Доброго дня, колеги. Раді вас сьогодні тут бачити. На жаль, сьогодні в країні трапилися чергові трагічні події. Попри це ми працюємо. І сьогодні розпочинаємо той круглий стіл, який насправді мав відбутися ще минулої весни. Це захід, який має на меті звірити годинники між різними організаціями, які піклуються і працюють з безпекою дорожнього руху в місті Києві. Починаючи від тих, хто аналізує, до тих, хто впроваджує рішення безпосередньо в місті. І сьогодні ми тут зібрали людей, які безпосередньо це роблять, і бо ситуація попри війну залишається досі актуальною. В Київ повертається все більше і більше людей. Ситуація на дорогах не стає кращою, бо додається зникнення електроенергії, що призводить до виключення вечірнього освітлення і частого виключення світлофорів. І маємо знайти на сьогодні 2-3, може більше, рішень, які можна швидко впровадити спільними зусиллями, з мінімумом ресурсів, для того, щоб покращити ситуацію у Києві з безпекою дорожнього руху. І хотів би представити сьогоднішніх учасників, які тут присутні. Це Богдан Тимченко, начальник служби вдосконалення організації дорожнього руху Центру організації дорожнього руху. Валентин Кульбака, заступник директора департаменту транспорту Київської міської державної адміністрації. Андрій Ющенко, старший інспектор з особових доручень відділу організації дорожнього руху управління патрульної поліції у місті Києві. Андрій Лимонов, заступник начальника служби, головний інженер проєкту КП-центру організації дорожнього руху. Владислав Самойленко, представник громадської організації Urban Crew. Олександр Рак, транспортний експерт. І Антон Малєєв, аналітик громадської організації «Центр розвитку міст». І перш за все, на початку цього заходу я хотів би якраз передати йому слово пану Антону для презентації напрацювань соціологічного дослідження безпеки дорожнього руху та об'єктивні виклики та необхідності змін. При цьому варто зазначити, що це дослідження робилося ще до повномасштабного вторгнення. І, можливо, одним з рішень цього заходу було пропозиція зробити таке саме дослідження для того, щоб порівняти ситуацію, яка була напередодні повномасштабного вторгнення, нинішню, і запропонувати більш виважені і точніші рішення на сьогоднішній день. Проте даю йому слово. Можна говорити без мікрофону? В мікрофон обов'язково. Так, доброго дня. Як вже було зазначено, рік назад у співпраці з Центром розвитку міста імідж-контролем проводилося перше таке подібне дослідження у місті Києві, яке мало на меті дослідження саме безпекових тенденцій у сфері дорожнього руху в місті Києві. Це опитування було вуличним. Працює. Проводилося воно з 28 січня по 8 лютого 2022 року у всіх 10 районах міста Києва. Вибірка включала 1005 осіб. Дані були зібрані за допомогою електронної системи «Експрес-Пол». Власне, вибірка репрезентативна за віком, статтю та поділом міста на райони. Статистична похибка в нас не перевищувала 3,2%, що є дуже важливим в цьому випадку, але для більшої репрезентативності, можливо, для майбутніх досліджень, варто все-таки робити у кожному районі міста Києва окреме подібне дослідження. Нас цікавило в першу чергу, як пересуваються мешканці міста Києва з використанням якого транспорту по самому місту, які в них виникають при цьому складнощі, з чим стикаються
люди, які користуються громадським транспортом, а з чим стикаються, з якими проблемами стикаються люди, які користуються приватним транспортом, власне, автомобілями. І що самі мешканці Києва думають про те, як покращити ситуацію на дорогах і, в принципі, з громадським транспортом у Києві. Щодо результатів дослідження. Власне, більше 2/3 опитаних користуються громадським транспортом Києва. Значно частіше в Києві це роблять жінки, ніж чоловіки. Чоловіки в нас більше автомобілісти. Лише трохи більше 20% з опитаних мають власні автомобілі. Так. Ну і геть мала кількість людей, приблизно 12%, користуються, є пішоходами або громадським чи приватним транспортом, практично не користуються. Здебільшого це люди похилого віку. Серед того громадського транспорту, який було названий в першу чергу, фігурують маршрутки, автобуси, тролейбуси, і це відзначили 87% киян. 73% віддають перевагу їзді на метро або користування метро як в якості громадського транспорту. 26% респондентів користуються трамваями у місті Києві, 14% користуються таксі. Причому таксі довіряють більше молодь і більш забезпечені верстви населення Києва, аніж старше покоління та ті, хто не можуть собі такого дозволити. Електричка ж, в принципі, не є таким популярним видом транспорту у Києві. Ним користуються лише 3% з опитаних. Дуже цікаво було приділити те, скільки часу в день в середньому витрачають люди на пересування містом, оскільки доволі часто це з'їдає або робочий, або вільний час, і це в багатьох містах визначається як один з рівнів комфортності користування громадським транспортом, в принципі. Більше 2/5 опитаних киян, які використовують громадський транспорт, відзначили, що витрачають в середньому 1 годину на пересування містом. Тоді як для 3/5 це більше ніж 2 години. В той час, як для 3/5 це більше ніж 1 година, 35% використовують до 2 годин власного часу, щоб пересуватися містом, 16% використовують до 3 годин і лише 7% до 4-5 годин. Доволі часто це пов'язано з тим, що використовується більше ніж один вид транспорту. Комбінації маршрутка метро, трамвай метро і так далі. Молодь витрачає в середньому на пересування містом до 2 годин свого часу. 44% опитаних середнього віку відзначили, що до 1 години. І 33% відзначили, що до 2 годин свого часу теж користуються громадським транспортом. Це серед цікавих тенденцій. Там не перемикається. Ой. Да. Це буває так, інколи, що я забуваю перемикати. Рівень безпеки дорожнього руху в Києві по шкалі від 1 до 10 оцінюється на 4,9 бали, що є доволі середньою оцінкою. Майже 2/5 від опитаних відзначають, що безпека дорожнього руху у столиці знаходиться на незадовільному стані. Рівень безпеки нижче середнього. І 37% відзначають, що рівень безпеки вище середнього. Відповідальність за безпеку дорожнього руху в місті Києві покладають на різні категорії. 39,7% в першу чергу відзначають, що за безпеку відповідальні учасники дорожнього руху. В той час, як 25,2% відповідають, що за безпеку дорожнього руху відповідальний «Київавтодор». Далі йде дорожня поліція, «Укравтодор», місцева влада, центральна влада. І 2,5% населення важко відповісти, хто ж відповідальний за безпеку дорожнього руху в Києві. Серед усіх опитаних люди вважають, що основною складовою безпеки дорожнього руху є дорожнє покриття. Це аж 46,9% серед населення. Низька культура дорожнього руху серед водіїв посідає друге
другу категорію в даному запитанні, і затори складають 31,7%. Це, ще раз нагадую, серед факторів, які впливають на безпеку дорожнього руху. Також відзначається, що в Києві доволі низька культура дорожнього руху серед пішоходів, великогабаритний транспорт та фури у місті складають певну небезпеку, погана дорожня розмітка теж є один з факторів, ну і решта категорій вже мають меншу значимість загалом. На думку 47% опитаних, саме якісне дорожнє покриття може зробити безпечнішим дорожній рух у Києві. Власне, таку точку зору підтримують однаково в усіх вікових та соціальних сегментах та категоріях мешканців Києва. 39% відзначають, що за безпеку дорожнього руху впливає низька культура дорожнього руху серед водіїв. Відповідно, підвищуючи культуру дорожнього руху серед водіїв, можна і забезпечити самобезпеку. Частіше за інших так вважають студенти, 47% серед опитаних студентів, кияни з середнім рівнем матеріального забезпечення, тобто такого рівня забезпечення, якого вистачає на продукти, речі першої необхідності та одяг, і 48% тих, хто можуть дозволити собі більше за середній рівень забезпечення. Ще 32% опитаних впевнені, що небезпечним дорожній рух роблять саме пробки та затори у місті Києві. Скоріше за все, це якось пов'язано з психологічним станом самих водіїв. Ну і 23% покладають відповідальність за безпеку дорожнього руху на пішоходів. На жаль, в даному випадку ми не виокремлювали окремо пішоходів та окремо тих, хто пересуваються моноколесами, самокатами і подібними категоріями транспорту, але це необхідно робити на наступні опитування, оскільки це теж є вкрай важливим елементом життя Києва на сьогодні. Чому в Києві є затори? Переважна більшість вважає, що в усьому винне хаотичне паркування автомобілів. Також 45,3% вважають, що в Києві просто велика кількість автомобілів. 41% вважає, що в Києві велика зношеність інфраструктури. 30% вважають, що в цьому виною дорожні аварії. 28,8% покладають вину на ремонтні роботи. 27,2% на фури. 16,8% на нерозвинений громадський транспорт. Ну і 10% вважають, що неоптимальна робота регулювальних засобів, а саме світлофорів. 8% вважають, що доволі часто в Києві виною заторів є перекриття доріг, і 7,8% визначають погане очищення доріг взимку як одне з причин заторів. Також ми попросили людей оцінити роботу управління патрульної поліції в Києві по шкалі від 1 до 10, де 1 найнижчий бал, а 10 найвищий. Середній бал вийшов 4,8%. Якщо по категоріям пройтись, то 2,5% опитаних поставили 10 балів, 1,7% 9 балів, 7,1% 8 балів, 9,7% 7 балів, 10,4% 6 балів, 26,6% 5 балів, 13,5% 4 бали, 13,3% 3 бали, ну і далі 7,9% 2 бали, 7,2% 1 бал. Робота дорожньої патрульної поліції оцінюється поки переважно як недостатньо ефективна. В особливості незадоволені роботою патрульних служб кияни старшого віку, серед них майже половини поставили оцінки нижче 5 балів. Так, це пролегла територія. Безпека вулиць. Безпека дорожнього руху за останні 10 років. Наскільки змінилася ситуація з безпекою дорожнього руху за 10 років, на думку опитаних? Власне, 4,1% вважають, що трошки стало краще. В той час, як 41,7% вважають, що ситуація все-таки покращилася в місті Києві.
24,5% вважають, що нічого не змінилося, 26,9% вважають, що стало гіршою, і 2,7% стало жахливою. Власне, в цьому визначається певне покращення, і що все-таки кияни помічають ті зміни, які відбувають в місті Києві, і вони їм здаються більш позитивними і такими, що ведуть до покращення дорожнього руху в місті Києві. Варто відзначити, що, як не дивно, погіршення ситуації частіше відзначають кияни старшого віку – 38% проти 30% по загальному масиву. І малозабезпечені тим, кому не вистачає коштів навіть на продукти. Вони, відповідно, користуються громадським транспортом і, видно, їх щось не задовільняє. На думку опитаних, що необхідно зробити, аби покращити безпеку дорожнього руху? 37,2% вважають, що необхідно збільшити кількість камер вимірювання швидкості. 35,3% вважають, що необхідно покращити освітлення перехрест та пішохідних переходів. 33,2% вважають, що необхідно збільшити кількість підземних переходів замість наземних. 22,5% вважають, що необхідно зменшити швидкість руху транспорту у місті. 22,5% вважають, що необхідно встановити більше лежачих поліцейських. 20% вважають, що необхідно дозволити штрафувати пішоходів місцевій громаді. 14,4%, видно за ситуації, які створюють небезпеку дорожньому руху. 14,4% вважають, що необхідно розділити смуги транспорту шляхом встановлення фізичних бар'єрів, бетонних блоків або тощо. 14,4% вважають, що необхідно сертифікувати водіїв громадського транспорту. 13,8% вважають, що необхідно збільшити кількість патрульних. 13,5% вважають, що треба сертифікувати ще й водіїв таксі. 13,1% вважають, що необхідно робити регулярний техогляд таксі та громадського транспорту. 11,2% вважають, що необхідно боротися з зупинкою громадського та приватного транспорту на перехрестях. 5,3% вважають, що необхідний фізичний бар'єр для унеможливлення падіння на колії. Це, видно, стосується трамваїв та метро. І також було відмічено необхідність створення планів евакуації для громадського транспорту. 2,5% в цілому на це можна не зважати уваги. Так, на цьому наша презентація соціологічного дослідження завершується. Ще раз хочу нагадати, що саме дослідження проводилося рік назад, з 8 по 22 січня, вибачте, з 28 січня по 8 лютого 2022 року, перед тим, як почалася неприхована війна Російської Федерації проти України. Зараз ми відмічаємо, що необхідне нове свіже дослідження, оскільки і за цей, і за 2022 рік весь, і вже на початку 2023 цього року змінюється ситуація в самому Києві. Неодноразово були повідомлення, що Київ повністю повернувся до того автомобільного, до тієї кількості автомобілів на дорогах і тієї кількості громадського транспорту на дорогах, що були в довоєнні часи. І зараз ситуацію необхідно моніторити повністю по новим лікалам. Дякую за увагу. Дякую вам за таку презентацію. Можливо, колеги, у вас будуть репліки щодо цього дослідження. Може, у вас є інше бачення на ті фактори, які впливають на безпеку дорожнього руху в Києві, які є більш важливими, чи, можливо, щодо заторів. Давайте, Валентин Кульбака, заступник департаменту. У мене невеличкі ремарки, що от ми сиділи з колегами, і якісь такі внутрішні протиріччя викликають результати оцього опитування. Тому що, наприклад, от візьмемо, якщо з одним з побажань покращити безпеку дорожнього руху було покращити якість дорожнього покриття, то, як свідчить практика, коли якісне дорожнє покриття і якісне освітлення проїжджої частини, то це навпаки спонукає водія пришвидшуватися, вибирати максимально більший швидкісний режим, що
свою чергу призводить до збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод. І незрозуміло, чому, наприклад, заторові ситуації теж, на думку респондентів, призводять до погіршення стану безпеки дорожнього руху, оскільки, як свідчить аналітика та статистика, що в заторах дорожньо-транспортних пригод набагато менше, тому що все ж таки автомобілі рухаються з мінімальною швидкістю. І останнє, щодо повернення громадського транспорту до рівня довоєнного часу, то, на жаль, це поки що не так. По рівню пасажиропотоку як в метрополітені, так і в наземному громадському транспорті відмічаємо, що пасажиропоток все ж таки нижче. Ну і крім того, ні для кого не секрет, що в зв'язку з перебоями електроенергії все ж таки і рівень транспортного обслуговування теж поки що бажає кращого, на жаль. Можливо, у вас є цифри, хоча б приблизні, наскільки впав цей пасажиропотік порівняно з довоєнним часом? Якщо брати довоєнний час, то ми повернулися десь на сьогоднішній день на рівень 65-70%. Пан Андрій Лимонов, Центр організації дорожнього руху. Хочу сказати ще декілька слів про дослідження. Значить, Центр організації дорожнього руху приймає участь у проєкті підвищення безпеки автомобільних доріг України разом з Європейським банком. І нами теж ведеться така статистика і аналізуються, запрошуються дані у патрульної поліції, були запрошені за останні 3 роки. І на основі їх були проаналізовані, з яких причин сталися ці ДТП. І є вже 2 проекти, на яких був проведений і аудит безпеки в тому числі. І от на цих ДТП основуються, були розроблені заходи. От, ці проекти зараз проєктуються. А що касається трафіку, то згідно в нашого підприємства є детектори транспорту. І згідно детекторів транспорту на 30 грудня 2022 року в порівнянні з 30 грудня 2021 року автомобілепотік на 25% нижче в 2022 році. А якщо брати квітень місяць 2022 року, коли ті люди, які були у місті Києві і по ньому перемещалися, і вони помітили комфортність, тому що не було заторів і можна було швидко переміщатися по городу, автомобілепотік склав з аналогічним періодом 2021 року всього 40%. Тобто в 3 рази кількість автомобілів вища, ніж, скажімо так, та пропускна спроможність, яка є на наших вулицях. Дякую. Пан Андрій Ющенко, представник патрульної поліції. Ну, з приводу, я думаю, візьмемо до уваги все-таки, що це думка людей, по-перше, да, не фахівців, те, що ми почули. Тому, звісно, це їх бачення і їхні думки. Да. Що стосується аварійності, то за цей рік важко їх брати до уваги, тому що дійсно півроку фактично в місті автомобілів не було, інтенсивність була надто низька. І за цей рік у нас спостерігається зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод на 52,6% порівняння з минулим роком. Це загальна кількість. А якщо брати ДТП з потерпілими, то на 30,8% менше в відсотковому відношенні по кількості ДТП. Якщо брати в цифрах, то це в цьому році у нас трапилось 22 252 дорожньо-транспортні пригоди в порівнянні 46 937 минулий. Це загальна кількість. І якщо ДТП з потерпілими, то в цьому році 1487 і порівнянні з минулим 2148. Також загинуло 83 особи, минулий рік 116, травмовано 1648, минулий рік 2374. Ну, знову ж кажу, ці цифри брати до уваги в цьому році, я думаю, не слід, тому що були певні сплески дуже сильні, коли у нас були перші обстріли, особливо в жовтні місяці, коли виключили світло, то там за тиждень в декілька разів було збільшення ДТП, особливо з пішоходами, тому що неосвітленість ділянок вулиць, темна пора доби, темний одяг, ну і так далі. Знову ж водії ще не звикли до цієї ситуації, тобто рухались з тієї швидкості, як вони завжди рухаються. Вже з часом, якби цей процес, він трішки став на ті, скажімо так, колі, як потрібно. Тобто вже і пішоходи почали бути більш уважними, вже і ситуація вже не настільки складна, як раніше.
Ну, якось так. А з приводу, ось Валентин також казав, що якість доріг. Да, ну, звісно, вона, дороги повинні бути якісними, але ж вони повинні бути також і обладнані всім необхідним технічним засобом. То якщо робимо капремонт або будуємо, або реконструкція, то після цього на першому місці це обладнання відповідно до вимог всіх державних стандартів ДБ, державних будівельних норм. Це головне. А так, взагалі, звісно, кожен учасник дорожнього руху, ну, він вносить, скажімо, свою лепту в безпеку дорожнього руху в місті. Тобто кожен повинен виконувати те, що йому належить. Якщо це учасник дорожнього руху, то дотримуватись правил дорожнього руху. Якщо це Київавтодор або будь-яка комунальна організація, звісно, виконувати свої функціональні обов'язки, утримувати в належному стані і так далі. Да. Ну, якось так. А яка, до речі, зараз ситуація з світлофорами? Бо відразу, коли почали відключати світло, по місту фіксувалася велика кількість відключених світлофорів, і принаймні, ну так, з особистого бачення, було багато ДТП через це, бо не завжди водії могли між собою там розібратися, та й зараз дуже часто видно. Але мені здається, що останнім часом світлофорів стало більше працювати навіть під час відключень. Чи правильні мої спостереження? Пан Богдан Тимченко з ЦОТРУ. Так, залежить від відключень, ми тут не можемо вплинути на всі ці відключення. Тому ми забезпечили всі складні перехрестя резервним живленням. Тобто акумулятори, там, де є можливість їх встановити, ми їх встановили. І спільно з поліцією відпрацювали це питання. І складні перехрестя забезпечили резервним живленням. Тому, визначати там, тобто нас не інформують, де будуть відключення відбуватися. А скільки, ну, таких, ми... скільки таких світлофорів орієнтовно хоча б? Ну, близько 250 світлофорів. А скільки, нагадайте, всього скільки світлофорів в системі? Всього 700. Ага, тобто майже половина, ну, майже половина світлофорів забезпечена резервним живленням. Ми намагаємося збільшити там кількість акумуляторів, де це можливо, для того, щоб вони там відпрацювали до 4-5 годин. Те, що стосується світлофорів. Крім того, ми ж повідомляємо завжди поліцію про те, що там відключення, те, що ми бачимо. Ми інформуємо поліцію, і вони, якщо є можливість, виділяють там інспекторів. Да. Тобто це, ну, робота як зведеться в цьому плані. Добре, дякую. Тоді переходимо далі. Я запрошую до слова Влада Самойленко, представника громадської організації Urban Crew, для того, щоб він презентував наріжні проблеми безпеки дорожнього руху в місті Києві. Вони досліджували цю тему, і у них є певні рішення. Всім доброго дня. Я хотів би анонсувати те, що рік назад збиралась робоча група у складі і колишніх працівників, дотичних до департаменту транспортної інфраструктури, до аналітичних центрів. І, зокрема, я можу відзначити пана Олександра Козловського, пані Наталю Воронову, Анатолія Гриценка, з якими ми проаналізували діяльність певних інституцій міських і брали в тому числі до уваги перші дані про соціальні опитування, які вам було презентовано не так давно. Хотілося б виокремити, що, зокрема, от те, що ми бачили попередні слайди про розуміння людей певної проблематики, або хто мав би бути відповідальним в місті Києві, зокрема, за ситуацію з безпекою дорожнього руху, то зрозуміло, що у людей недостатньо розуміння, хто насправді відповідальний. Я би хотів от почати з того, що є от кілька блоків, один з яких от інституційно-організаційний. Не вистачає зараз в місті, по-перше, визнання проблематики самим містом, що в Києві є висока смертність. І ми, наприклад, готові взятися за цю одну проблему там, за один, за п'ять років, там, можливо, за каденцію мера, чи, можливо, за якийсь довший період, але докладемо максимум зусиль, щоб об'єднати всі зусилля підпорядкованих голові Київської міської державної адміністрації, структурних підрозділів, поліції та інших служб, можливо, бізнесу якогось, щоб досягти позитивної динаміки зменшення смертності та травматичності на дорогах.
Так як немає, наприклад, заступника міського голови, у повноваженнях якого було б чітко прописано, що ця людина відповідальна за безпекову ситуацію в місті, це також ми вбачаємо певною проблемою. Розмита відповідальність або відсутня особа в місті Києві, вона створює підґрунтя того, що всі перекидають відповідальність один на одного. На різні структурні підрозділи, міські чи позаміські. Є сенс визначитись, чи буде якийсь міський заступник міського голови очолювати цей напрямок і звітувати, і казати, які рішення проаналізовані, які є кращими, на що ми зосередимось. Можливо, якісь з урахуванням воєнного стану, які є кошти на ті чи інші рішення, протягом якого часу ті чи інші цілі будуть досягнуті. Зрозуміло, що, можливо, там інший є спосіб вирішення, крім визначення в повноваженнях заступника міського голови, там, наприклад, уповноваженого, а наскільки є зв'язок з іншими. Не тільки, у нас же ж як, виходить проблема безпеки дорожнього руху, часто перекидають виключно на питання департаменту транспортної інфраструктури. Але тут же ж є питання і комунікації в місті, щоб люди розуміли там якийсь виховний просвітницький аспект, щоб не було в топах причин від людей якісь дуже цікаві відповіді, що може зменшити аварійність. Тобто людям треба пояснювати, що та чи інша аварія виникла через той чи інший фактор. І тут ми переходимо до другого блоку. Це, власне, використання даних та технологій для безпеки дорожнього руху. І з цим ми бачимо кілька проблем дрібнішого типу, що не вистачає певного програмного забезпечення місту, щоб аналізувати ті чи інші показники. Знову ж таки, в контексті військового часу і обстрілів критичної інфраструктури ми помічаємо, що, наприклад, те ж саме освітлення або робота світлофорів. Як це замінити? Як можливо допомогти Центру організації безпеки дорожнього руху, щоб зменшити кількість втрат людських життів в місті Києві не від російських снарядів, а від автомобілів, які рухаються швидко? Можливо, є сенс перерозподілити це? Цього не вистачає. А ЦОДР, наприклад, не завжди може апелювати і випрашувати. Можливо, він робить максимум зі своїх зусиль, але не вистачає якогось центру прийняття рішень, який би сказав, ось є таке бачення, і ми маємо берегти людське життя, і давайте перенаправимо кошти на резервні акумулятори, якісь генератори чи інші рішення, щоб ті рішення, які є в розпорядженні департаменту транспортної інфраструктури, Київавтодора, Центр організації безпеки дорожнього руху, працював ефективніше. Ну і, власне, це наше улюблене з Сашею, це проблема даних. Я можу зазначити, що також свого часу працював в структурних підрозділах КМДА, і ті речі, які я свого часу, там, 16-го року розповідав, на мене трошки так дивно дивилися. І ти намагаєшся переконувати якимись даними, аргументами, а люди, які, наприклад, не погоджуються з своєю позицією, чисто через свій суб'єктивний досвід, а не через розуміння даних. От коли є дані, легше аналізувати ті чи інші прийняті рішення. Наприклад, поява того чи іншого наземного переходу. Вона повпливала на безпеку дорожнього руху? Збільшилась там кількість дорожньо-транспортних пригод, кількість смертей? Чи затримка транспорту. І ми лише способом емпіричного досвіду, тобто створили прецедент і спостерігали, що сталося, наприклад, з появою наземного переходу на Хрещатику і біля ЦУМу. Виявилося, що ЦОДР підтвердив, що затримок там немає, що кількість дорожніх транспортних пригод там істотно впала на всій вулиці. Потім, коли з'явились наземні переходи на Подолі в районі Костянтинівської на Вавах, також не спостерігався якийсь сплеск аварійності. Які висновки мала б зробити певна відповідальна структура в державній адміністрації? Можливо, підкреслити цю роль або розуміти, де це доцільно, де ні. З іншого боку, хочу зазначити, що є чимало людей, які готові без перестанку критикувати міські служби. З іншого боку, я ж помічаю і позитивні, не вистачає системної роботи, але є певні позитивні моменти. Зокрема, пан Андрій, я знайомий з ним з тих часів, коли
робоча група в складі ЦОДРу розробляла величезну кількість схем організації дорожнього руху. І з боку там, більш фахової громадськості, які цікавилися цим процесом, вони віддавали належне цій групі. Так само, як, наприклад, у 2021 році з боку поліції та департаменту транспорту була ініціатива організувати робочу групу за участі поліції, громадськості, представників міських служб і проїхатись по ряду об'єктів і передивитися, де можна вжити ті чи інші заходи. Де це технічно можливо, де не технічно можливо. Тому я хотів би зробити реверанс з боку конкретних служб і підтримати ці прагнення, бажання комунікувати, ділитися знаннями. Зі свого боку ми стараємося завжди відзначати і гасити там якісь хейт-спічі з боку людей необізнаних, що є позитивні дані. Але, знову ж таки, все має базуватися на певних даних. І з цим у нас є проблема. І ми закликаємо, звісно, на цьому концентрувати увагу. І коли буде безпосередня статистика і дані, всім буде легше приймати рішення. Тут, власне, третій блок, який називається інженерно-технічне рішення. Те, що в світі називається, зокрема, там програма нульової смертності, Vision Zero. Деякі елементи цих програм напряму залежить від того, що затвердить на національному рівні, наприклад, Мінрегіон, який зараз об'єднався з Міністерством інфраструктури, або там Укравтодор, або певні наукові інститути, які розробляють певні рішення, які потім міські служби можуть імплементувати. Але з іншого боку, вже прикладів і досвіду ряду українських міст в межах тої нормативної бази, яка є в Україні, достатньо того, щоб позитивні приклади брати за основу, адаптувати їх під міські умови. І знову ж таки, якби були дані про як повпливали появи острівців безпеки, антикишень, кільцевих розв'язок на безпеку дорожнього руху, і якби можна було цю інформацію поширювати, масштабувати, ми б розуміли, на підставі там і даних, і успішних прикладів, що зменшується певна кількість дорожніх смертей. І тут говорили про якість дорожнього покриття. Коли відбувається капітальний ремонт вулиці, на жаль, не всі інженерні рішення можна імплементувати. І той же саме Київавтодор обмежений в тих рішеннях, які він може здійснювати. І тут на допомогу приходили різні громадські активісти і діячі, які в першу чергу хочу відзначити тих конструктивних людей, які намагалися пропонувати свою допомогу в спільній координації робити ті чи інші позитивні зміни. І вони, в принципі, були ці попередні роки. І у нас виходить, що Київ перетворився в місто експериментів, більшість яких, в принципі, випроводили своє, але недостатньо проаналізовані. Тим не менше, в розділі, в блоці інженерно-технічні рішення їх все одно не вистачає. І, власне, бачення ключових гравців, так як немає одного центру, то кілька ключових гравців в плані безпеки дорожнього руху міста Києва могли б підкреслити ту чи іншу роль, визначити, що є найбільш ефективним і масштабувати це все. І це те, що кілька разів казав, і це те, що напряму впливає на соцдем, який нам Антон презентував, це зовнішні комунікації, просвітництво і взаємодія з громадськістю. Так, це складний процес, але ми б хотіли бачити більше аналітичних даних і роботи не лише департаменту транспорту насправді, а департаменту освіти, департаменту сім'ї, молоді, спорту та інших департаментів, які в складі КМДА здійснюють свою діяльність. Можливо, більше, ну, тобто є поля для маневрів, де можна було поширити інформацію. Але цю інформацію, ну, проаналізовану, мали б здійснювати профільні структурні підрозділи. Цього, на жаль, поки що немає. Зазначу також, що та ж сама взаємодія громадськості. От за цим столом, ну, за цими двома столами сидить наразі три людини, які не входять в структурні підрозділи КМДА. Нас можна назвати громадськістю. Тобто це ознака того, що є певна взаємодія, але вона не носить системний характер.
Як би це можна було вирішити? Знову ж таки, можна сідати за столи переговорів і думати, це формат робочих груп чи певних координаційних якихось там комітетів. Але ми рідко бачимо таку ініціативу з боку там, того ж самого департаменту транспорту. Також розуміємо, що військовий час і пандемія, вона впливала на ці всі події. Але хочеться зазначити, що міським службам готові підставляти плече і допомагати людям, які готові витрачати свій час, свої ресурси на спільні поїздки, на спільні зустрічі і збір, аналіз певних даних, які б важливо було потім якось бачити в реалізації. По проблематиці, мабуть, у мене поки що все. Я думаю, більш детально про рішення будемо говорити далі. Колеги, чи є певні коментарі до вищесказаного? Пан Андрій Лимонов, центр організації. Можна додати кілька слів по збіру інформації по заходах. Значить, я повертаюся до спільного проєкту Київської міської державної адміністрації і Європейського банку підвищення безпеки автомобільних доріг. Значить, за кілька років були змінені деякі законодавчі акти, деякі нормативні акти, в які було внесено європейський досвід з аудиту безпеки автомобільних доріг. Цей аудит безпеки, він проводиться як взагалі на місто з визначенням місць концентрації ДТП, так і на етапі проєктування. Тобто спочатку виявляються, які є проблеми на даній локації, потім робляться проєкт, який теж проходить аудит безпеки, і робляться деякі заключення експертів, чи ці чи інші заходи дають і будуть давати результат. Після цього цей проєкт реалізовується. На стадії реалізації, а також ще 3 роки після реалізації даного проєкту, проводиться аудит безпеки, який показує, чи доцільними були ці заходи і чи раціонально були використані кошти на ці заходи. Ось, це по збіру інформації. Ну і взагалі можу сказати, що досвід робочих груп при департаменті транспорту, він останні 5 років давав свій великий ефект в реалізації. В нас з'явилася нарешті, хоч і не дуже велика велоінфраструктура, з'явилися антикишені, світлофорні переходи пішохідні там, де є вже підземні пішохідні переходи, бо ці пішохідні переходи не є інклюзивними. І так досвід показав, що город не становиться, коли не стає, коли запроваджуються нові світлофорні об'єкти. Таким прикладом є закриття Бесарабського проїзду. Бо цей проєкт йшов по закриття цього проїзду 5 років. Я не буду оцінювати, наскільки він гарний чи не гарний, як він, але це не визвало зовсім колапсу в городі. Просто були перерозподілені потоки транспорту і все. Але була, вже з'явилась зона, де є пішохідна зона, з'явилися так пішохідні переходи, і люди можуть інклюзивно переходити. Дякую. Від себе трошки зазначу, що формат постійно діючої робочої групи в рамках Департаменту транспортної інфраструктури, ця робоча група називалася «Київська майстерня міста», коли залучалися і представники всіх профільних комунальних підприємств, і департаменту, і представники патрульної поліції, і представники громадськості, зарекомендувала себе як дуже гарний інструмент взаємодії і покращення рішень, бо кожна з цих сторін бачить ситуацію по-своєму. Громадськість, наприклад, там, яка постійно користується інфраструктурою того чи іншого району, вона нібито краще розуміє, як треба. Поліція краще розуміє, як безпечніше. Департамент транспорту і ЦОДР, і Київавтодор розуміють, як це краще реалізувати з технічного боку, або що не можна реалізувати. І коли це все відбувається за одним столом, це в результаті пришвидшує хороші зміни. Нагадаю, що там в рамках цієї групи минулого року напрацьовувався проєкт збільшення кількості пішохідних переходів, вже є список, який пропрацьований, але, на жаль, цього року через військові події не вдалося розпочати активну реалізацію цього проєкту, але є надія, що, може, вже найближчим часом ці всі служби прийдуть до цієї реалізації. І хотілося б, щоб в рамках Департаменту транспортної інфраструктури знову відновилися ці робочі наради, на яких би обговорювалася проблематика
рішень, які треба там в першу чергу проводити в місті. Можливо, ще хтось хоче. Да, я хотів би додати, так, Олександр Рак, транспортний експерт. Так, підтримую Віталія. Зараз дуже не вистачає громадськості в прийнятті рішень щодо організації дорожнього руху. Зараз проєктів стало менше, але при цьому і впливу громадськості теж, на жаль, стало менше. І потрібно відновлювати спільні наради. І я б хотів зосередитись на таких більш інституційних факторах, які при правильні навіть взаємодії громадськості і різних служб поліції, вони все одно не давали там потрібного результату, тому що ми бачимо, що умовно, якщо Варшава може за, якщо не помиляюсь, 5 років тричі зменшити кількість смертей в ДТП, то ми чомусь цього не змогли. Що нам заважало? На мій погляд, заважало те, що гроші, які виділялися, вони були розподілені так, що більшість йшло дійсно на якісь дорожні проекти, які не впливали або навпаки негативно впливали на безпеку дорожнього руху. Всі вулиці з топ по смертності, починаючи з проспекту Перемоги, вони всі капітально ремонтувалися за останні там 8 років, там до сих пір дуже гарне покриття, може десь просіло трошки, але там з цим все окей, не окей там з безпекою руху. В цьому проблема. Якщо брати саме, хто відповідальний зараз в місті по безпеці дорожнього руху, я вважаю, що це людина, яка власне визначена тим, хто затверджує схему організації дорожнього руху. Це або директор департаменту транспортної інфраструктури, або його заступник, яким делегували ці повноваження. Тому що ця людина ставить фінальну візу, і після цього схема організації дорожнього руху вона йде вже на реалізацію. Ось відповідно, зараз, якщо немає заступника, то це або мер, або той заступник, якому делеговані транспортні повноваження, або конкретно хто підписує певний документ. І також я би зосередився насправді зараз на тому, де, ну точніше, якщо повертатися ще до коштів, то зараз в нас заблоковані всі видатки на капітальні вкладення, проте є все-таки певні кошти на утримання, і на мій погляд, потрібно було б саме там, не знаю, з політичної точки зору зосередитись на цьому, тобто більше коштів вкладати саме туди, не на якісь там проєктні роботи на щось, що не зрозуміло, коли буде побудовано, як продовження проспекту Григоренка, далі не зрозуміло, куди там закладені кошти на цей рік, по-моєму, 1,060 мільйонів. Тобто, а зосередитись на тому, що можна ці гроші вкласти в середні ремонти, те, що не є капітальними вкладеннями. І є окремий ще блок, це держава. Так, чомусь у нас до сих пір є не штрафовані оці плюс 20 км за годину. Це вирішується банально змінами до Кодексу про адміністративні правопорушення, проте до сих пір ми до цього не дійшли. Потрібно, на мій погляд, на це зосередити увагу, не на те, що штрафувати пішоходів за флікери, насправді це дивно, коли заступник голови транспортного комітету Верховної Ради подає саме цей законопроект, а не законопроект, щоб дійсно знизити вплив власне об'єкту, який і завдає оці всі збитки і смерті, і травмування. Тобто також це стосується і державних будівельних норм, і можливо, якщо це юридично можливо, розширити поняття капітального ремонту, яким ми мали проблеми, що Київавтодор не готовий був на певні відхилення йти саме в сфері капітального ремонту. Можливо, якщо ми повністю знімаємо верхній шар, і ми можемо і посунути бордюр, куди нам хочеться і потрібно саме в сфері безпеки дорожнього руху. Тому я вважаю, що поки в нас немає достатньо коштів, треба розраховувати на те, що в нас є, і рухатись саме в якихось адвокаційній площині. Тобто тут ми взаємодіюто налагодимо, нам потрібно змінити те, що впливає на, фактично, ставить нам кордони прийняття рішень. От ці кордони потрібно розширювати. Дякую, Олександр. Нагадаю, що скоро знову буде весна і знову в Києві підніметься дискусія про повернення 80 км на годину на трасах, що означатиме насправді дозволену швидкість 102 км на годину. І тому у нас якраз сподівання на державу, що буде хоча б, може не на 20, хоча б на 10 км знижений оцей люфт у визначенні штрафованої швидкості. Пане Андрію. Пару слів ще. У нас, до речі, з'явився ще один інструмент в минулому році. З'явився наказ Мінінфраструктури про затвердження порядку визначення місць концентрації ДТП, дорожньо-транспортних пригод нарешті. Тому що цей термін був в законодавстві, але, на жаль, не було нормативного документа, який визначає критерії.
От він з'явився, ну, на сьогоднішній день у мене прохання до, знову ж, до представників органів місцевої влади, комунальних підприємств організувати цю роботу, тому що якщо на автодорогах там Укравтодору, у них все зрозуміло, то в містах цю роботу зараз треба організувати, покласти на когось ці обов'язки. І це, знову ж, буде ще одним інструментом для визначення аварійно-небезпечних місць, ділянок і реалізації заходів по організації та безпеці дорожнього руху в таких місцях. До речі, навіть якщо коштів зараз нема на будівництво, як ви кажете, реконструкцію, то нічого не заважає розробляти, знову ж, ті схеми проєкту, які можна буде потім впроваджувати. Ну, в принципі, чим зараз і займається комунальне підприємство і департамент транспорту. Дозволю собі коротку ремарку, як людина, яка, власне, писала цей проєкт наказу, як консультант Міністерства інфраструктури. Принципово було якраз додати органи місцевого самоврядування в органи управління, тому що органи місцевого самоврядування не мають, теж важливий момент, не в усіх нормативно-правових актах і законах органи місцевого самоврядування мають певні повноваження. Зрозуміло, що цим одним наказом все і питання не вирішиться, і амбіції зробити цей наказ був по максимуму, але завдяки там компромісам з і національною поліцією, і з Мінрегіоном, і з Держдор-НДІ, які брали активну участь в проєкті наказу, ми принаймні зробили компромісний проєкт наказу, який має дати початок для роботи по аналізу, що таке аварійна небезпечна ділянка. В принципі, це було в правилах дорожнього руху, але тут додали певні критерії по протяжності для населених пунктів і для трас, що таке місця концентрації ДТП і ділянки концентрації ДТП. І наша задача буде всім користатися цим наказом, в тому числі і громадськості. Я думаю, що аналітики будуть з задоволенням писати запити і дізнаватися цю всю інформацію, щоб продивитися в контексті кількох років, які показники і на що місто потім або інші балансоутримувачі будуть скеровувати кошти, тому що там з'являється зобов'язання на вжиття певних заходів по нейтралізації місць концентрації ДТП. Але ж тут важливо, знову ж, щоб Мінінфраструктури очолило тоді питання контролю за виконанням цієї роботи в державі. Ну, я так розумію, що якщо ви ініціатор, якщо це ваш наказ, то і, ну, я маю на увазі Мінінфраструктури, тому потрібно, щоб Мінінфраструктури, ну, в наказі так і передбачено, вони узагальнюють цю інформацію. Але ж хтось повинен, знову ж, запитати, ці ж мер міст, мерів міст, з Укравтодора, ну, взагалі, що вам зроблено? От хто, чи буде хтось запитувати в подальшому за виконання цієї роботи і за результати цієї роботи? Тут нагадаю, що донедавна, до моменту об'єднання двох міністерств, то до повноважень Міністерства інфраструктури не відносилось контроль за діяльністю структурних підрозділів органів місцевого самоврядування. Це радше вотчина була Міністерства розвитку громад та територій. Зараз відбувається процес синхронізації всіх цих положень і статутів. Я б дуже хотів, щоб там з'явились певні норми, які б давали таку можливість додаткової координації. Не то, що там тиску, а принаймні координації і допомоги. Я точно в цьому зацікавлений. Але з іншого боку, у нас є представники і ЗМІ, і все населення має бути зацікавлене, власне, в збереженні людських життів. Тому ми всі маємо спільним фронтом виступати і грати в одну спільну гру і об'єднуватись. Дякую, Владе. І знову ж таки, ми тут повертаємося до того, що найближчим часом нам треба сконцентруватися на кількох рішеннях, які ми маємо адвокувати в центральній владі, для того, щоб вже на нашому міському рівні і нам, представникам громадськості, і вам, представникам міської влади, стало легше працювати задля того, щоб покращувати безпеку дорожнього руху у нашому великому місті. Я продовжую передавати слово Владу. Дорожня карта. Щодо дорожньої карти від незалежних експертів і першочергові кроки у напрямку реформування безпеки. З
Значить, ну, виходячи з тої проблематики, які я раніше зазначав, і навіть Саша, коли зробив ремарку стосовно відповідальної структури або особи в місті, він сам припустився, що це може бути керівник департаменту транспорту, або його заступник, або мер. В підсумку, навіть у нас немає чіткого до кінця розуміння, от кого ми можемо спитати. Сказати: Кличко, ви винні 86 смертей, ви сказали? 83 смерті за 22 рік, чи там 116 за попередній рік. У нас, на жаль, чи на щастя, ніхто так не говорить. Тому що, якщо мер захоче, він знайде способи офіційно повідомити, що він за це не відповідальний. І він буде шукати якогось винного. Тому зрозуміло, що необхідно творити певну структурну одиницю, відповідальну особу, яка буде цей напрямок очолювати, займатися аналізом і повідомляти про результати. І наявні кошти, або, можливо, апелювати до департаменту фінансів, що потрібно, який мінімум має бути на безпеку дорожнього руху. Необхідно, я не хочу йти по всім пунктам, які тут ви можете дивитися на слайдах, тому що є певні бюрократичні речі, там прийняття розпоряджень, рішень, які документи, може, міська цільова програма, чи в ПЕСРі, які мають бути позиції, але є певний бюрократичний блок, який можна робити. Якщо буде така політика оголошена і буде офіційна особа за це відповідати. Тут, зокрема, є про систему транспортного моделювання забезпечити працездатність інших міських комплексів. АСКДР, GPS-контроль перевізників, закупити камери контролю швидкості руху. Воно вже є. Я думаю, тут колеги можуть поруч, які сидять, підтверджувати. Але чи достатньо цього? Чи потрібно вам більше камер, чи потрібно вам більше устаткування програмного забезпечення, новіших програм? Я думаю, по тому, як Андрій киває в такт, я думаю, він може вголос не назвати все це, але я розумію, що чим більше буде і якісніше обладнання у ЦОДРа, наприклад, чи у Київавтодора, тим насправді краще. По камерам контролю швидкості я розумію, що є залежність від, зокрема, Нацполу, МВС, з якими також це все впроваджується. І я розумію, що камери контролю швидкості, вони достатньо дорогі, принаймні по тим цінам, які ми бачили закупки 2020-2021 року, але це не означає, що вартість камери, вона вища, ніж будь-яке людське життя. І тих людських життів, які можуть в майбутньому врятувати це. Тому що хоч не хоч, наявність камери, які відображалися в різних навігаторах, вони, більшість водіїв, змушували боятися, і принаймні вони знижували швидкість. І наскільки я пам'ятаю, то були заміри, як попливало власне впровадження камер. І на тих ділянках, де встановлювались камери контролю швидкості, то на тих ділянках зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод з летальними випадками. Вони могли розтягуватись, зміщатися, але в цілому був позитивний момент, і варто було б, звісно, це продовжувати. Ну, але зазначу, що в цьому контексті тут потрібна робота не лише департаменту транспорту чи Київського міського голови, а й співпраця з поліцією. Щодо, тут є от п'ятий пункт, розробити інформаційну табличку, що вказує на рух самокату, розширити поняття мікромобільності та всю веб-інфраструктуру. Це те, що Антон на початку казав, нерозрізнено, пішохід, самокатник, моноколісник і все інше. І у нас усіх може бути різне ставлення і сприйняття цієї категорії легкого персонального транспорту, чи там інакшим способом, як його називати. Наразі, на жаль, немає руху по проекту закону, який би систематизував і врегулював питання, де має пересуватися користувач самокату, наприклад. Але були спроби в 2021 році, Віталій, підскажи, чи 2020 році, коли знайомі тобі люди, і ти в тому числі був причетний до впорядкування, спроб впорядкування їзди самокатів,
21-й, дякую. От, воно призупинилось. Тобто є... Воно досі триває, насправді. Ось нещодавно ми спілкувалися з колегами з Верховної Ради, з представниками ринку, операторів самокатів прокату. Вони всі зацікавлені, щоб у них нарешті з'явився вже якийсь юридичний статус. З того, до чого всі приходять, що найкраща, одна з останніх версій законопроекту, в якому просто фіксується, що персональний електротранспорт, він є, і далі рішення вже ухвалює Кабінет Міністрів. Бо так буде набагато швидше, ефективніше, в залежності від того, як почне працювати цей закон в житті, бо можна буде періодично вносити якісь додаткові зміни і покращувати ситуацію. Крім того, насправді зараз у нас таких найбільших проблем навіть не в самокатах, а в електромопедах. Тобто вони не фіксуються як транспортна одиниця. Поліція не видає, відмовляється реєструвати їх, давати їм номери, реєструвати їх в базі. Тобто їх не можна оштрафувати, хоча по факту це транспорт, який виїжджає на дорогу. І зараз навіть з'явилися чотириколісні електрозасоби, які теж не реєструють, бо вони там не підпадають під категорію електромобілів. Не поліція, не реєструють. Підрозділ Міністерства внутрішніх справ. Тобто я зупинився на цьому пункті, тому що розумію, що є робота певною мірою обмежена через неврегулювання з боку державою. З іншого боку, є певні спроби муніципалітетів Києва, Львова та інших, як підходити до питання мікромобільності. Це, знову ж таки, термін не прописаний, але тим не менше. Але більшість погоджується, що чим більше велоінфраструктури, тим більше є ймовірність, що ці засоби будуть рухатись там. І чим вона буде безпечніша, тим очевидно, що буде менше конфліктів, зокрема з пішоходами, яких, на жаль, також вистачало ці роки. Далі. Тут про освітній компонент якраз департаменту освіти, про роботу з школами і садочками, про те, як навчати азам прав дорожнього руху. Ми мало про це говоримо, тому що я особисто більше люблю говорити про інженерні рішення, які вже тут і зараз почнуть зменшувати швидкість. А якщо ми говоримо про перспективу, про наступні покоління, то ми маємо думати і про наймолодших. Рік назад у нас було кілька ідей, пропозицій, як додати в програму соціально-економічного розвитку «Безпечна дорога в школу», по прикладу тих громадських проєктів, які подавала наша команда. Зокрема, обирається пілотна школа і аналізуються всі стежки, якими рухаються діти, щоб зробити, і зрозуміти, де найбільш небезпечні ділянки, чому батьки беруть і, наприклад, на автомобілі везуть свою дитину під школу, створюючи в тому числі затори в тих чи інших ділянках, або де виникали дорожньо-транспортні пригоди і гинули чи батьки, чи діти, чи інші учасники дорожнього руху. Тобто можна проаналізувати і робити такі проекти. Є успішні досвіди таких проєктів не лише в Києві, а й в інших містах і в Україні за кордоном. Ми намагалися такі проекти докатувати, на жаль, трошки тоді не вистачило голосів. Але ця ідея усно підтримується багатьма чиновниками. Я думаю, що за цими двома столами так само. Пілотний проєкт «Шкільний автобус» – це дискусійний проєкт, але по прикладу приватних шкіл в деяких районах Києва ми бачили, що приватні школи забезпечували шкільні автобуси, які збирали десятки дітей і безпечно довозили їх до цих приватних шкіл. Що це давало? Це давало і безпеку цим дітям, менше хвилювання батькам і менше навантаження на вуличну дорожню мережу тих транспортних засобів, на яких цих дітей зазвичай возять. Проект поки що на холді, тому чекаємо поліпшення ситуації або можливих інвесторів, зацікавлених сторін в подальшому. Про те, що я говорив раніше, ухвалення ефективних рішень за принципом збіру статичної інформації, аналітика прийняття рішень. Не буду зупинятися, тому що будь-яке рішення, яке впроваджується, треба аналізувати і показувати в динаміці щороку, щокварталу,
який вплив воно мало, які наслідки. Місто Київ мало можливість. На жаль, ця можливість через військові дії тимчасово втрачена, призупинена, реалізовувати певні проекти через ЗІІП по безпеці дорожнього руху. Ми сподіваємося, що такі проекти будуть відновлюватись в подальшому з урахуванням відновлення в цілому громад, міст України. Але паралельно Міністерство інфраструктури і Верховна Рада приймались корисні законопроекти по аудиторам безпеки дорожнього руху. Це нова вотчина, тобто ми проходимо певний складний еволюційний процес, але аудитори у нас з'являються і їх ставатиме дедалі більше. Тут питання в тому, чи є політична воля і можливість організувати процес залучення таких аудиторів на етапі підготовки транспорт, технічних завдань і, власне, проектування тих вулиць і доріг, які є в місті. І, наприклад, от те, що Віталій згадав про те, що скоро буде весна, і буде знову дискусія між... Буде дискусія про те, чи потрібно змінювати рішення Київської міської ради, на яких вулицях дозволяється рух з перевищенням в 20 км на годину чи ні. І, тобто, є речі, від яких Київ залежний, як і будь-яке інше місто в Україні, а з іншого боку є прийняті Київрадою рішення, які також можна було б доповнювати, змінювати або скасовувати, або ухвалювати нові. Якщо коротко, у мене все. Дякую, Владе. Чи є ще якісь певні пропозиції до того, які швидкі кроки можемо зробити? Я нагадаю, що ми тут вже проговорювали, що місту потрібен відповідальний заступник чи чиновник, який буде відповідати за безпеку дорожнього руху. І, власне, в його вертикалі має бути консолідація всієї аналітики, яка стосується транспорту, для того, щоб місто могло централізовано впроваджувати рішення з безпеки дорожнього руху. Це взаємодія з громадськістю для того, щоб краще бачити проблеми і краще їх вирішувати. І знову ж таки знижувати політичний градус несприйняття і підвищувати співпрацю між громадськістю і містом. Це адвокація на державному рівні, це стосується і 20 км на годину, і мікромобільності, і інших речей, де місто бачить, а держава не завжди помічає певні речі, які потрібно змінювати, а місто не може нормально рухатися в тому, щоб впроваджувати безпеку дорожнього руху, впроваджувати, по суті, державні оці принципи, цінності кожної людини. Це впровадження аудиту безпеки доріг, проблематики проєктів, це запровадження нової системи визначення місць концентрації ДТП. І це велика освіта як серед молодшого покоління, школярів, дошкільнят, так насправді і серед дорослого покоління, бо мені здається, що за статистикою все-таки дуже багато саме дорослих людей є винуватцями або є учасниками ДТП через свою необережність, через свою необізнаність, через певні ситуації, які можна було б виправити, якби ці люди знали, як поводитись так, щоб це було безпечно для їхнього здоров'я і життя. Можливо, у вас є ще якісь пропозиції щодо того, що додати, що можна робити вже найближчим часом протягом цього року. Ми розуміємо, що він залишається таким саме небезпечним і кризовим, але точно, але всі ви залишаєтесь на своїх робочих місцях. Міська влада працює, поліція працює, активісти працюють. І це значить, що ми в рамках своєї діяльності можемо впроваджувати нові рішення, які будуть давати і підвищувати безпеку на дорогах. Якщо можна, хотів би повернутися до теми круглого столу, це безпека дорожнього руху в умовах воєнного стану. Тобто треба розуміти, що на сьогоднішній день в умовах збройної агресії Російської Федерації значно скоротилися ресурси, в тому числі фінансові, які є у Київської міської державної адміністрації. Питання поліпшення стану безпеки дорожнього руху, воно пріоритетне, але пріоритетним також є питання поліпшення обороноздатності міста. І тому слід розуміти, що кошти, які виділяються комунальним підприємствам на утримання вулично-дорожньої мережі,
значною мірою також йдуть на поліпшення обороноздатності міста. Що стосується створення окремого центру, який буде відповідати за безпеку дорожнього руху, чи запровадження посади, ну, окремої посади якогось нового заступника міського голови, то на сьогоднішній день департамент транспортної інфраструктури підпорядковується безпосередньо Київському міському голові, а також голові начальнику Київської міської військової адміністрації. Тому, в принципі, ну, не зовсім от для мене зрозуміло, як введення ще однієї особи, яка буде відповідати за цей напрямок роботи, при окремому структурному підрозділі, який вже існує у департаменті транспортної інфраструктури, при тому, що ця нова структура буде дублювати функції, які вже виконують управління патрульної поліції або наші комунальні підприємства, значно може покращити рівень безпеки дорожнього руху. Я вважаю, що все ж таки треба було починати з налагодження комунікації, дійсно, там відновлення робочих нарад, але при цьому всьому, чесно кажучи, для мене дивно, і я не розумію, яким нормативно-правовим актом у період воєнного стану заборонено громадськості приймати участь у житті департаменту транспортної інфраструктури, вносити свої пропозиції, зауваження або звертатися з відповідними зверненнями до структурного підрозділу, який в департаменті безпосередньо відповідає за питання організації та безпеки дорожнього руху. Маю відповісти. Не йшла мова про... Чи хтось почув, що я сказав, що створити новий департамент? Я казав, що треба закріпити в конкретних повноваженнях конкретної людини, щоб ми знали, що якщо департамент транспортної інфраструктури відповідальний за смертні показники і програму дій, то я перепрошую, я цього не бачу. Якщо, Валентин, ти натякаєш про те, що можна було вдосконалити положення, то я з цим погоджуюсь. Положення про роботу департаменту транспортної інфраструктури. Твоя перша була фраза про військовий стан. Андрій нагадав, що 83 людини загинуло в Києві на дорогах Києва. Не бачу сенсу зараз згадувати, скільки людей гинуло в тій же самій Варшаві за ті роки, коли приймались певні рішення. Але, мабуть, ми все-таки щось недостатньо робили в попередні роки. Навіть коли не було повномасштабного вторгнення. І якщо порівняти кількість людей, які загинули на дорогах Києва і від прямих обстрілів Російської Федерації по місту Києва, чи готовий ти сказати, що таких обстрілів було менше? Ні, ніхто не буде говорити, що не потрібно поліпшувати обороноздатність. Я би не хотів спекулювати зараз на темі війни. От чесно. Але чи є обмеження? Я розумію, що фінанси, надходження до бюджету, вони обмежені. Тут Саша раніше казав про те, що можна працювати зараз, маючи ті фінанси, які зараз є, над інституційними певними змінами. Якщо не вистачає якихось повноважень, ви можете намагатися змінити. Або якщо ви розумієте, що у вас не вистачає сил, то можна підключати інших суб'єктів в допомогу вам. І я буду радий, якщо керівник департаменту транспорту оголосить такий хрестовий похід за збереження людських життів в Києві на наступні там роки. Я поки що таких заяв не бачив, як і не бачив відповідних заяв з боку різних заступників міського голови, які пропонували чіткий план дій. І було про взаємодію з громадськістю. Ну, можу так сказати, що коли почалась пандемія, то кількість нарад і доступ до департаменту транспорту, звісно, зазнав певних коригувань. Ну, було ж зменшення, тому що порівнювати те, що було до 2021 року, і починаючи з 2021, воно трошечки змінилось. І ще такий спосіб комунікації, власне, міста з громадськістю, я би згадав петиції і громадські бюджети участі. В 2022 році одиниці громадських проєктів були реалізовані. Власне, процес реєстрації проєктів, які відбувалися приблизно рік назад, ми, наприклад, наша команда там подала близько 10 проєктів, які і інші команди, але вони всі були призупинені. Це також форма взаємодії міста і громадян.
це теж об'єктивно зрозуміло, що наслідком є і війна. Але деякі проекти вибірково, підкреслив би, були реалізовані, деякі ні. На щось знайшли кошти, на щось ні. Знову ж таки, хотів би від себе зазначити, що протягом минулого року було запроєктовано і реалізовано кілька проєктів, які мають зараз значні дискусії у суспільстві. Знову ж таки, відновлення паркування на всій протяжності бульвару Лесі Українки. При цьому є інформація, що за минулий рік теж проєктувалося багато хороших проєктів, але вони, на жаль, на сьогоднішній день не затверджені, хоча вони є на папері. Тобто є з чим працювати. Є робота на цей рік, можливо, є актуальність знову зустрічатися в форматі Київської майстерні міста з ініціативи Департаменту транспортної інфраструктури для того, щоб робити наше місто кращим і безпечнішим. Це ж була мова. Тобто, наскільки я бачу дорожню карту, от першим пунктом написано утворення структури управління відділу безпеки дорожнього руху в КМДА. Тобто на сьогоднішній день в нас в департаменті транспортної інфраструктури є управління, яке відповідальне за організацію безпеки дорожнього руху. Навіщо передбачається утворення ще однієї структури, яка по суті буде дублювати ті ж самі функції? Тоді тут я вибачаюсь, з точки зору компонування документу, тут є неточність, тут є згода. Я хотів би додати з приводу того, навіщо потрібен профільний заступник голови КМДА або КМВА саме з питань безпеки організації дорожнього руху, тому що ми бачимо, який зараз час, і якщо департамент транспортної інфраструктури напряму підпорядковується голові КМВА, то голова КМВА їздить і дивиться, як працюють мобільні пости збивання ракет. На жаль, в нього така робота в більшій мірі. І немає людини, яка могла би на рівні самої КМДА з іншими заступниками мера, з департаментом фінансів, тому що це про гроші, з департаментом економіки налагодити співпрацю і, власне, також на рівні держави, тому що заступник голови КМВА – це все-таки державний службовець високого рівня, налагодити і змінювати процес. Тому якщо є тільки голова КМВА і потім є директор департаменту транспортної інфраструктури, то немає оцієї проміжної ланки, яка б, на мій погляд і на погляд колег, могла би швидше пришвидшити зміни, які нам потрібні. Я вас переконую, що у директора департаменту транспортної інфраструктури чудова комунікація з усіма заступниками Київського міського голови, а у Київського міського голови і голови начальника Київської міської військової адміністрації, я думаю, теж прекрасна комунікація з очільниками міністерства. Чому ж ми тоді маємо такі показники? Я хочу додати кілька слів. Значить, не дивлячись на те, що в нас вже рік воєнний стан і немає капітальних видатків, а є тільки поточні, за цей рік вже було зроблено, не дивлячись на це, цілий ряд об'єктів, які покращують безпеку дорожнього руху. Це кільцеві розв'язки, це декілька пішохідних переходів світлофорного регулювання, звичайно. Як завжди, можна було б більше. Але я хотів додати кілька слів по технічним питанням, які тут були поставлені. Значить, перше питання – це аудит безпеки. В законі про аудит безпеки є дуже добре, що він з'явився взагалі, і взагалі з'явився цей аудит безпеки. Це практика, яка дуже розповсюджена в Європі, і не тільки в Європі, в цивілізованому світі. Але в законі там йдеться про те, що аудит безпеки, він обов'язковий на дорогах загального користування. Або у містах, якщо ці об'єкти виконуються за гроші інвестиційні, тобто європейських інвестиційних установ. Ось, тому не всюди можна провести цей аудит безпеки і, звичайно, виявити концентрації ДТП, точки концентрації ДТП. Але, слава Богу, з'явився закон про місця концентрації ДТП, і це вже нам дає можливість їх встановлювати. Але ще потрібно, як це є в цивілізованому світі, все ж таки, це вже до установ економічних, вираховувати вартість життя людини, і вони, європейці і американці, виходячи з того, скільки коштує життя людини, на їхню думку, це вираховано, і з цього виходить, скільки можна вкласти грошей в забезпечення безпеки дорожнього руху. Це по-перше. Це про аудит безпеки. Те, що касається про ЛПТ, про легкий електронний транспорт.
Його дуже багато. Їм користуються, ми на це не можемо закривати глаза. Ми повинні їм дати якесь місце, але це не зовсім велоінфраструктура. Тому що ці самокати, якщо ми говоримо про прокатчиків самокатів, вони обмежують рух до 15-20 кілометрів швидкість руху. Але якщо я собі вийду і куплю той самокат, який я хочу, то я буду на ньому їздити до 100 кілометрів на годину. І тому цей самокат, він вже становиться не самокатом, а самокат це що? Це іграшка дитяча, яка приводиться до руху ногою. Але в нас так складається, що самокат – це вже є мопед, на якому люди їздять не сидячи, а стоячи. Але зараз є такі самокати, на яких навіть можна приставити сідушку. Да. Пане Андрію, да. У нас по часу… Да, я, і ще там, по поводу інтелектуальних систем управління і взагалі цього. Тут поставлені всі ці питання, які є проблемою, і проблемою як і для міської влади, так і для громадськості, так і для звичайних людей. І в цьому самі профільні підприємства, такі як Департамент транспортної інфраструктури, такі як Центр організації дорожнього руху, вже мають дуже великі напрацювання. В тому числі і в інтелектуальних системах керування, в тому числі і в аудиті безпеки і так далі. Тому в мене дуже велика просьба, і також напрацювання до законів, до змін, до законодавчих актів, тому подобного. Ми завжди відкриті до співпраці. Якщо готуються такі, то, звичайно, чекаємо вас і готові. Дякую. Ми підходимо вже до завершення. Можна зробити кілька коротких реплік від бажаючих і будемо вже завершувати. Я хотів ще нагадати, що у нас при Київській адміністрації з 2018 року створена координаційна рада з безпеки організації дорожнього руху. Тому хорошо, у нас є київська майстерня, добре. Там ми говоримо про профільного заступника, він там є, що йому там нададуть повноважено, що це буде там голова. Але це механізм при київській адміністрації. І його рішення, можливо, там кожен місяць проводить, є відповідне положення, тому ну, ви ж пам'ятаємо, що ця рада там за останніх 3-4 роки збиралася один чи два рази. Хоча це збиралася. Але це ж... Хоча це справді дуже хороший механізм, ми його аналізували, там залучені справді всі сторони, і на відміну від майстерні, від майстерні міста, яка мала опрацьовувати тільки там організацію дорожнього руху, то ця служба вже мала дивитися комплексно на всі речі з безпеки дорожнього руху у місті. Тут ще пару слів, я своїми словами просто хочу владу... Репліку з приводу профільного зама сказати, що він має на увазі, своїми словами ще сказати, чи хоч один зам або мер хоч раз збирав і казав, що чому у нас гинуть люди на дорогах. Ну, я не знаю, може так і було, але питання, я так розумію, в цьому, щоб якийсь посадовець в Київській міській адміністрації або в департаменті транспорту постійно переймався цим питанням, щоб не всі... Вважають, що тільки поліція відповідає за там не знаю за аварійність, за смертність. Але насправді це не так, тому що це сукупність заходів, там поведінка людей, я ж кажу, обладнання доріг і так далі. І от саме мер або заступник повинен цим питанням в першу чергу перейматись і запитувати, чому ж у нас гинуть люди на дорогах, чому у нас травмуються люди на дорогах, і що для цього потрібно зробити. Ну, от я розумію, що мова йде про це, так? Я дуже коротко скажу, що у 2017 році був документ, я зараз не готовий називати, там, як він правильно просувався, яким зазначали, що конкретно за Давтяном, такий був коли заступник голови Київської міської державної адміністрації, має здійснювати координацію органів структурних підрозділів, а також там, звісно, взаємодію з поліцією, всіма іншими. Ця група жодного разу не зібралась ні при Давтяні, ні при Густєві. І відповідно, коли ми приходили на запрошення Київського міського голови, і підкреслюю, що є якісь документи, які ви видаєте, але вони не реалізуються. І ми також цим казали, що у вас має бути відповідальна особа, на яку, в разі чого, ви можете показати, ось, там така-то людина, він робить все з безпекою дорожнього руху. Ми цього не побачили досі, на жаль. Все. Дякую, колеги.
На цьому будемо завершувати. Це був круглий стіл «Безпека дорожнього руху в умовах воєнного стану. Виклики та перспективи змін у місті Києві», який організовував Центр розвитку міст. Дякую, що ви долучились сьогодні до цієї дискусії. Ми справді напрацювали разом з вами ряд рішень, які ми можемо впроваджувати цього року. Головне рішення, на мою думку, це все-таки, щоб ми частіше зустрічалися в цьому колі, але вже в більш офіційній ваших установах, в департаменті транспорту, в Київській міській адміністрації, в Центрі організації дорожнього руху, і спільно проговорювали і напрацьовували рішення, які б покращували ситуацію з дорожнім рухом і з безпекою дорожнього руху у нашому місті. Дякую вам.